Хай Блэк, ти не трон. Відчувається, що людина просто не в собі. Ми не якісь там супер-супербоги. Та взагалі нічого не робить. Це у вас із дівчинкою? Ми говоримо на Росії. З ними була проведена профілактична бесіда. Хай Блэк, наспіжди, посиди здесь. Я стоял на улице, меня задержали. А вот милиционер меня задержал. За что? Спросите его. За что? Спросите. Порушение громадского порядка. Какое порушение? Назовите порушение. Кто? Что это делает? Что я делал? Брушение, на улице? Значит, порушение, правильно? Так я на улице стоял, да, с девочкой обнимался и целовался, правильно? Это порушение? На весь район. На весь район? Так. Ну, это порушение было? Люди відпочивали. А я откуда знаю, что там, кто там, что там делает? Присядьте там. А зачем мне там присядь? Не бажаю, ну. А? Не бажаю вообще. Да. Ну. Вы, может, лучно говорили, кричали? Не, вообще ничего не делал, целовался с девочкой. Угу. Можно так остановить и забрать в милицию? Вот женщина говорит, за громадские работы нас забрала там что ли? Порушение громадского порядка. Ну, вы видели, что мы нарушали? Мы уже кричите. Вы видели? Хорошо. Давайте до свидания. Я вам говорю. Ну, вы видите? Нормально. Да. А то что раньше затримали? Ну то, что я распевал реву. Пол двенадцатого ночи я пил реву. На лінії 102 надійшов виклик від громадянина, що невідомі особи стукають йому в двері. Ми, приїхавши туди, виявили трьох невідомих молодих людей. Запитавши їх представитись, вони нам в категоричній формі відмовились. Запропонували їм проїхати з нами. Вони також не дуже натхненно хотіли це робити. Викликали додатковий екіпаж, змушені були запросити до Луцького відділу поліції для того, щоб встановити особу. Трьох, осіб... це три... так, всіх трьох осіб, так? Всіх трьох, так. Дама себе теж поводила не дуже вічно. За порушення громадського порядку. Я що-то нарушив? Затримував. Да. Я нарушив? Так. Да. Де там показання, відео, там... По-перше, ви порушували рішу, а по-друге, ви появились в громадському місці, не тверезо на виїзд. Так? Да? Так. Да. Ух ти, не тверезо. Давай, я тобі дихну трубку. Зараз принесе чоловік трубку, дихне ти в трубочку. Все буде, він хворіє. Все буде, так? Ох ти, бля, який ви, бля, порядний, ви такий порядний, що піздець. Ну чого ви словитесь тут нецензурною лайкою? А? Хто нецензурною? Чому матюкаєтесь? А чого матюкаєтесь? Я вас питаю, чого ви матюкаєтесь? То ми нормально розговорюємо. Ні, ви матюкаєтесь. Я собі не дозволяю таких слів вашого адресу, а ви собі дозволяєте. Доставивши до Луцького відділу поліції, запитали їхні дані. Один із них назвався дійсно правильно, а двоє... дівчина теж назвалась, а чоловік відмовився, це темненький, категорично відмовився називатися. Можна я своїм чоловіком вийду покурю? Я не знаю, він ви чоловік. Я знаю. Ти не узнаєш ніколи. Ну йдем ти сам не туди покурю. Присядьте. Як присядь? Я хочу з ним вийти покурити. Чоловік хоче курити, а всю життя курить. 27 років курить. Як він може брати гроші? Ім'я, прізвище по батьку, я свій. Да? Записуй його. Що ти сам? Кравчук. Записую. Ага, господи. Кравчук Василій Віталійович. Молода дівчина сказала, що вона його дружина, і назвала нам ніби його дані. Дані були неправдиві. Цього чоловіка оформляли місяць назад по 173 та 185 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так ми його і встановили, і знайшли в базі його фотографії. Не знаю, я думаю, на Україні. Та на Україні які правила? З 16 или с 14 лет паспорт получаем? 16 років. Все, у нас 14. Чому Україні, як своє законодавство? А закони там не те же? Не одна. А як не? Ну, то ж, кожен в Україні свій закон. Що, у нас міліція по-другому робить, чим у вас? Напевне, ви ж пускали. Та де я в машині, що так? Так. Краще, ніж краще. Ну, за таку хуйню. Ніхто не забирає мені? Я вам так скажу, що пускають, що вас ніхто не затримує на Україні. Хто? Кожен вільний. Мене? І хоче, де хоче, там і може проживати. Кажу, вірю, кажуть, дві неділі мене затримують, ваша міліція. Я тут вже не перший раз. Чому ви громадський порядок? Я вже просто там був не от этот толстий такий сидів і рижий, а сидів худощавий і чернявий.
начальник и сказал мне, говорит, иди отсюда, говорит, чтобы я тебя здесь не видел. А вот милиция мне, ты, постой здесь, посиди здесь, мы вырежем, кто-то есть. Вы гражданин России? России? Да? Гражданин России, паспорт у меня русский, все у меня русское, гражданство у меня русское. Угу. Кто это? Вы в гости в Украину приехал, человек? Я 6 лет здесь живу просто. У меня тут братья, сестры, бабушка, дедушка, все. Угу. Что им Россия? Россия им скажет, до свидания. Да они особо же притягивались в прошлом месяце до административной ответственности, до 173-й 180. Ребята вон даже рассказывали. Дама тоже притягивалась до 173-й. Что тебе волновать? Конечно, в милиции все сидят. Там, короче, пацаны, короче, 18-19 років. Скільки там зарплата? 7-8-9 тисяч. Скільки? А ну пройдіть на атестацію, бляха. Що наші не розказують? Так, що була така? Чуєш? А що була така? Чуєш? 10 років воюю. Я, ну. Паська, дай мені. Зараз приїду. Зараз приїду це рок. У мене багато друзів, у мене багато однокласників, які воюють це все, і вони далі по контракту там. У мене є посвідчення. І вони далі там по контракту. Довго служив? Мені хватило. Ну як понять, хватило? Вот так понять, хватило. Год, два, три. Не столь важно, я ж сказав. Хватило, так? Так. Убивав? Чуєш атестацію, пройду там друга, третя. Убивав? Я ж сказав, це мої. А убивав? Це його питання. Чуєш? Ну, понятно, ну убивав. Де він тобі п'є? Він тобі п'є. Він щура не зап'є. У мене однокласник відслужив в ВДВ строчку. Чуєш, підписав був контракт на 3 роки. Він мух. Він дослужував контракт і почалася оця катавасія. Його забрали туди. І він далі знову ну, підписав контракт. І зараз там. Він казав, ми зараз там як пушечне м'ясо. Реально, ми пушечне м'ясо. З ними була проведена профілактична бесіда і роз'яснено, що згідно статті 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вони порушують громадський порядок. Вони зрозуміли, погодились. Пообіцяли виправитись, більше не буде такого чину. Намагався проникнути в транспортні заходи. Отримали виклик про те, що відбувається проникнення район Теремна. Відреагували швидко, приїхавши на місце події, виявили невідому особу, яка намагалась проникнути в автомобіль Hyundai і пізніше намагалась проникнути в будинок. Власник будинку побачив, зразу повідомив поліцію. Ну і, власне, невідомого було затримано, встановлено особу і доставлено у Луцький відділ поліції. Особа проходила освідування? Так. Результати освідування? Результат позитивний, стан алкогольного сп'яніння, ну, досить високий. Можете назвати? 1,76. Вона під'їхала не в стані такому якомусь там адекватному, просто зайшла на заправку, не залишила машинку. І, ну блін, не відчувається, що людина просто не в собі. Ну і все. Тобто. Візуально ви подумали, що він в стані алкогольного сп'яніння? Так, так, так. А він заїжджав через... Я не бачив. Правильно? Я не бачив. Бачив. Не бачив. Просто бачили, як він виходить сам з автомобіля. Що буде чинити опір, я знову піду. Чекайте, трошки спокоюйтеся з вами, чого ви тікаєте? От працівник поліції захоче задати вам декілька питань, чого ви тікаєте? Ні, можна? Говорю, дивіться, зараз збирається пояснення, свідка. Потім їдете з нами в наркодиспансер, складається на вас матеріали, що виявляється, що ви стані алкогольного сп'яніння. Ну, вони собі тут п'ють, коротше, без базару. Прекрасно, ніяких питань немає, можете випивати. Ні, ви можете мене все знімати, базару ні. Все знімається. Я вам говорю, зараз збирається пояснення, їдемо в наркодиспансер. І якщо ви... Я собі тут випив достатньо, коротше. Ні, то це питань немає. Якщо ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння, на вас складається протокол за статтею 130. Чому? Керування транспортним засобом. А чому я керував, якщо я тут випив, вже після того я керував? Так.
Ну це все, все в суді. Я просто вам говорю, все, все в своєму порядку дивиться. Це, щоб затратити Конституцію України, потому що можете начистити проти себе своїх близьких, понесете відповідальність. Я навіть не піду в суд. Я навіть не піду в суд. Ну це ваш вибір. Стаття 268 про те, що ви можете користуватися безплатною правовою допомогою. Можете подати апеляцію, коротше, насрати. Можете ознайомитися з матеріалами справи, можете давати докази свої. Ні, є ваша робота. Ні, по-перше, є ваша робота, є моя робота. Правильно? Все, Віктор Миколаївич, їдемо з нами на диспансер. Вибач, Віталій Миколаївич. Йдемо зараз з нами на диспансер. Добре, поясню, поїду вам. Але є одне мінус, чуєш? Ви забрали мою годину часу, я потім на вас подам в суд, що ви будете мене компенсувати. Ви затримані на 3 години. А, 3 години моїх буде коштувати 14 тисяч гривень. Не знаю, скільки там коштує 3 години, я просто буду 4 години. Ні, ви потім будете мені компенсувати це. Так, дай впевнений в цьому. Без питань, якщо це в рамках виходить за рамки закону. Добре, їдемо. Вам працівник на місці. Хай Блек Тринітрон. Я пішов домой. Вон, через дорогу, бачите? Добре, добре. Будете себе нормально? Автомобіль на величезній швидкості влетів на територію АЗС. З характерним звуком гальмував. Чуть не в'їхав в шосту колонку. Побачивши наш автомобіль, почав різко розвертатися і втікати по проспекту Відродження. Ми передали орієнтування на Азімут, на даний автомобіль, де Улан з бордового кольору номер АС-2627ВЄ, і почали рухатися за даним автомобілем. Направився він в сторону Ліпін, за метрів 100-150 вчинив різкий розворот і почав їхати нам лоб-лоб на зустріч. В метрі півтора вивернув в сторону і знову ж таки вернувся на заправку. Ми з ним приїхали і за нами під'їхав автомобіль поліції. Ну і почали фіксувати. Цієї нічної варти було небагато епізодів, але були цікаві історії. Ну, взагалі, типу, я знав, куди я йшов. Тобто, я вже був готовий до того, що тут буде безпреділ. Прийдеться спілкуватися з неадекватними особами. От. Попередньо був досвід. От. І просто дуже обідно за наше законодавство, яке не дає можливості нам якби працювати в повну силу. Це дуже якби збиває тієї можливості, того бажання працювати, яке є нараз. От. Хочеться, звичайно, більшого, ти приїжджаєш до людей, хочеться реально допомогти, але в тебе реально не виходить. І ти намагаєшся людині пояснити, ти входиш в її положення, розумієш, що особа потребує якби допомоги, але вони вважають, що патрульні прийшли, вони мають знати, вміти і робити все. Тобто, у нас такий менталітет людей пішов, що якщо я не знаю законодавство, там, наприклад, я не знаю, чим безпосередньо займаються працівники патрульної поліції, але мені потрібна допомога, значить я придумую собі такий закон і вони повинні зробити іменно так, як я хочу. Дуже шкода, що коли от ми займаємося, опрацьовуємо ті самі 130-ті по п'яних водіях, інших там дебуширах і так далі, коли звертаюся до людей за співпрацею, тобто вони якби ті, кого ми стараємося захистити і допомогти, вони відмовляються йти на співпрацю. Бояться, не знаю чого, не зрозуміло для мене, наприклад, чого. От, тобто, якщо в нас є якісь реальні моменти, коли потрібно відібрати пояснення по даному факту, коли це може допомогти людині і покарати правопорушника, вони це відмовляються робити. А вдруг мене завтра, а вдруг він мене завтра зловить і так далі, і так далі. От, вони вимагають від патрульних дій, але самі якби не збираються нести обов'язку, які стоїть перед ним. Не лише залежить все від нас. Тобто ми не якісь там
супербоги, супермени і так далі. Це не копи з кінофільмів, потрібно розцінювати нашу роботу реально. Ми не живемо в Америці, в якій більше можливостей в патрульних, ну, працівників безпосередньо поліції. Тобто, що вони мають більші права, вищі права, вони реально можуть вирішувати ситуацію на місці. У нас построєне законодавство так, що ми не можемо цього всього вирішити на місці. Тобто, практично, згідно чинного нашого законодавства, всі мають більші права, ніж ми. Будь-який правопорушник, навіть якщо він порушив, все одно права його вищі, ніж наші. Приходив в суд, спілкувався з суддею. Замість того, щоб правопорушник доказував те, що він там не винуватий, тобто надавав якісь там матеріали чи ще щось, ми повинні зібрати дуже велику кількість бумаг, дуже велику кількість матеріалів, які б могли показати дійсно те, що правопорушення є. Тобто, якщо раніше працівникам ДАІ, ГАІ достатньо було скласти протокол, наприклад, на п'яного водія, це все дуже легко вирішувалося в суді, то сьогодні навіть за допомогою відеодоказів не завжди суддя приймає рішення на рахунок патрулю. Це є дуже обідно, це є, як на мене, неприпустимо, тому що так не може бути. Для чого ми тоді стараємося, для чого ми стараємося щось змінити і для чого вимагати від нас тих речей, які не входять в наші повноваження, не входять в наші можливості. До патрульної поліції я навчався в Східноєвропейському національному університеті на історичному факультеті. Під час дій Майдану брав активну участь, після чого вирішив піти в полк особливого призначення АЗОВ. Різким рішенням стало, скажімо так, після того, коли я дізнався, що людина-друг, яку я дуже непогано знав, яка з мого району, саме Хому Андрія Снідка, який прикрив своїм тілом товаришів і загинув на гранаті, стало дуже, скажімо, бідно, що я не беру участі, коли мої друзі, мої близькі та знайомі захищають наші терени. Вирішив піти також, внести, скажімо так, свій внесок у вирішення даного питання. Після того були деякі конфлікти з батьками. Не конфлікти, а, скажімо так, проблеми навіть зі здоров'ям батьків, через що мусив повернутися додому. По поверненню плідно працював з цивільним корпусом АЗОВ, який тільки зароджувався в місті Луцьку. Брав активну участь. Після того вже навчаючись, продовжуючи навчання протягом всього цього часу, вирішив піти в патрульну поліцію і робити якісь зміни на краще нашої держави вже на місці. Переважно більшість свого життя я старався добиватися самостійно, так як в мене є старший брат, старша сестра. Батьки постійно присилали мене цим, от дивися, от вони вчаться, а ти такий. І переважно цим старався все в житті добиватися самостійно. З раннього часу пішов працювати, під час навчання постійно. Ті ж самі вирішення батьки взагалі не знали, що я поїхав на схід. Вони знали тільки через 2 місяці, коли вже я практично був там. Вони навіть не знали, де я взагалі. Вони думали, що я працюю в Луцьку. А коли вже дізналися, що я в патрульній поліції, вони дуже зраділи, тому що самостійно все добився. Вважали це, як і всі інші, я думаю, нереальним, тому що ж у нас все було построєно як раніше. Хто заплатив, той і прийшов. А тут момент того, що людина
скажімо так, середнього кола, пройшла там в органи і так далі. Ну, всім дуже приємно, всі дуже раді, що от, переживають, постійно дзвонять, там, як пройшло патрулювання. От, стараються розпитати, що як. Тато подивився випуски нічної варти, він в шоці, сказав, що після цього ще прийдеться лічитися дуже довго, після таких стресів. Незалежно від людей, які, наприклад, говорять, що не бачать поправок і покращення в місті, є дуже багато, дуже велика кількість людей, які бачать все-таки зміни в місті. Бачать про те, що вже особи, наприклад, в стані алкогольного сп'яніння бояться там сідати за кермо. Вони краще там, це вони говорять нам неодноразово, що краще я там заплачу тих 200 гривень, поїду в другий кінець Луцька, ніж буду сідати і платити, щоб мене там зловили і подальше. От, це вже приємно. Приємно те, що наш центр міста розгрузився транспортними засобами, що було раніше. Тобто всі пішохідні смуги, крайні смуги, проїзні, все було заставлене машинами. Як бачите, вже трошки розгрузилось. Все-таки бажання щось змінити в цій країні не пропало ніяк. Весь час повертаюся до одного того самого. Бажаю людям, щоб вони були обережні і відповідали кожен сам за себе. Навчилися відповідати і тримати за себе слово і бути мужніми, вміти визнати свою провину. Боюся? Да. Точно? Да. Саша, люди кругом подивіться. Люди всі. Там здохли всі люди. Подивіться, зараз сюди рахують, що ти робиш. Я тебе сфоткаю. Бава! Спокойся, йдемо глядів, мама. Спокойся. Спокойся. Ну бачу, зараз буде знову штраф платити.